Недільне святкування дівочвечора для 17-річної дівчини закінчилося у реанімації. Як правило, такі випадки найчастіше трапляються після шкільних свят. З початку року таких дітей було доказано 16. Всього таких поступило більше 20, але доказово вийшло 16 дітей із 74 взагалі отруєнь, які поступили у нас за 5 місяців. Всі діти, слава Богу, живі. Вік, як завжди, коливається від 13 до 17 років. Вартість доби лікування неповнолітнього алкоголіка обходиться у 1200 гривень. Компанія школярів святкувала останній дзвоник ось у цьому будинку у підвалі разом з алкоголем. Все закінчилось трагічно. 15-річний підліток загинув від удару електричним струмом. Сусіди розповідають, у відчиненому підвалі кілька років збиралися підлітки. Тут і випивали. В приміщенні були оголені дроти старої електромережі, яку роками ніхто не ремонтував. Наскільки я чув, що там все, то електрощиток був розібраний. Ну, то зі слів очевидців, напевно, то діти мали туди доступ. Тому що в підвалі щитки не закриті, електрощитки. Все ржаве, проводка в аварійному стані, горить постійно запобіжники всі, ну, горять і так далі. Школярка Настя розповідає, прийшла з подругами за хвилину до трагедії. Ну, це вони там були, вони там розпивали алкогольні напої, ну, от ті всі, четверо. Я їм казала, виходьте, вони кажуть, тут помер хлопець Андрюша. Вони казали, давайте ми його витягнемо. Вони його почали витягати і прийшли брати Андрюша. Так що, так все це сталося. І викликали міліцію? Спочатку, ну, я дзвонила в швидку, і всі інші, ну, ті, хто там був, теж вони надзвонили в швидку. Діти почали кликати на допомогу, але було вже пізно. А ми навіть не чули, ото єдине нам, що сказали, і ми вийшли тоді, побачили. Був відкритий весь час, ну, тут було, тут давно вже було, що збиралися, давно, вже років, напевно, 3, так весь час збиралися тут. Сказали, що там Андрюша лежить. Він непритомний, його током вдарили, у нього пінець рот. Ми зразу прибігли, діставали його з підвалу, перевіряли пульс. Пульса вже не було, та якби. Пізніше після того ми його перенесли на лавку, в той час вже скоро їхала. Скоро приїхала, через хвилин 15, почали йому робити штучне дихання. Попереду ще випускні у школах. Чи будуть вони щасливі і безалкогольні, залежатиме від учнів і від їхніх батьків. Ольга Зеліско, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.